Всім доброго дня! Недавно на моєму каналі я опублікував відео про заготівлю живців для щеплення. А сьогодні хочу показати вам, як я їх зберігаю. Це двері морозильної камери, які прикрашені у нас, отак як для багатьох доволі традиційно, різними магнітиками, але сьогодні потрібно звернути увагу на двері мого холодильника. Він у нас великий. Вищий в мене однозначно, не знаю навіть наскільки, на сантиметрів 10. Так от, на верхній полиці холодильника знаходяться ось тут. Ось це, до речі, сьогодні купив. Я зараз голодую, а на вихід з голоду придбав супер штуку. Свіжі фініки, я рекомендую, купіть. Ось така упаковка, 550-600 тут грам, коштує 50 гривень. А ось тут в мене лежать живці. Зараз я їх дістану, вам все покажу. Ось в такому вигляді в мене зберігаються живці в холодильнику на самій верхній полиці. На самій верхній тому, що там найбільш це найбільш холодне місце в мене в холодильнику. Повітря холодне подається зверху донизу. Власне, зберігаю я в двох варіантах. Перший варіант, ось шовковиця, замотав звичайною харчовою плівкою і до холодильника. Вона була дуже довга, прийшлося зігнути, поки що тримає форму. Ось знову яблука, яблуні живці, теж замотані в харчову плівку без проблем. Ось груша, замотав в пакет і без проблем. Знову от в пакет. Один момент, діставав тільки що живці. І дивлюсь, в пакеті замотані в мене живці. До речі, тут замотано все в пакет. З однієї сторони пакет, з другої сторони замотав і зверху обв'язав ниткою і зав'язав. І дивлюсь, що тут нічого не написано, тому що всі живці в мене підписані, а тут нічого немає. І я сидів десь хвилину, згадував, що це за живці, звідки вони в мене з'явились. І згадав, що це я знімав про яблука, які ростуть в мене на батьківщині. Посилання на це відео буде десь тут в кінцевих заставках в вигляді квадратиків. Заходьте, дивіться. Я згадав, що це ці яблуні, і я якби їх просто не підписав. Підписувати треба обов'язково. Як я підписую? В цьому році взяв списаний сином зошит. З обкладинки нарізав квадратиків. Підписав, що це таке. Наложив наверх, замотав зверху скотчем. Все. Намертво, не відпаде. І завжди будете знати, що це таке. Що це за живці у вас. Дуже потрібна штука, тому що якщо б у мене лежало все без підпису в холодильнику, я б все якби забув, сплутав і не знав би, що це я щеплю. Тому підписуйте обов'язково. Готуйте саджанці, зберігайте правильно і незабаром вже будемо щепити дерева, тому що сезон розпочинається. Зимове щеплення, думаю, можна робити вже буквально за кілька днів починати, а от весняне десь треба почекати, коли вже налагодиться з погодою. Думаю, десь початок квітня, можливо, ну максимум середина, будемо дивитися по погоді і можна буде вже щепити. Власне, на сьогодні це все. Дякую, що дивились, побачимось.